Зала «Х-фактору» закипає, бурлить і клекоче від нетерпіння і цікавості. Нарешті ми повернулися, і вже за кілька хвилин усі побачать і почують, які несподіванки для раунду, присвяченого найвідомішим пісням, що звучали у кінострічках, приготували разом із своїм наставником Роман Веремейчик і Ігорю. Ми затамували подих. Оксана, ти знаєш, є такий журнал «Х-фактор революції». І моя сімирічна донька незадоволена однією річчю в цьому журналі. Занадто мало фотографій Романа Веремейчика, каже моя Поліна. Друзі, насправді зараз пролунає пісня, яка, як скаже дехто, жіноча. Насправді не жіноча. Чим мені подобаються західні виконавці? Що вони не переймаються. Кавер-версії цієї пісні я знайшов в інтернеті десь за 20. Тому пісня, до речі, написана чоловіком. У 1975 році. Я не знаю, я просто прочитав. В пісні співається про наступне. Раніше я був... В принципі, пісня можна навіть сказати не про мене, а про людину старшу мене на 30 років, але... Раніше я був молодим і безтурботним, і жив, як хотів. А зараз я став старшим, я телефоную друзям, але вони, на жаль, вже не беруть трубку. Зустрічайте, на цій сцені ліричний і магнетичний Роман Веремейчик. That's not the shame. Хорошо, хеппи-энд. Роман, я в вас не сомневаюсь. Спасибо. Нормально порвал, вообще порвал. Я же фильм посмотрел. Да, серьезно, ваша любовь и ваши голосы берегли від випробування ще одного учасника, якого звуть... Когда ты стоишь, и очень время медленно тянется. Потом, когда я уже услышал аплодисменты и голос Оксаны Марченко. Роман Веремейчик! Иди сюда! Я как вратарь. Ловлю, как вратарь, ловлю! Были уже в моей жизни кастинги, где ты приходишь, ждешь, нервничаешь, выходишь, трусишься, да? Понимаю, что не, все. Сейчас поеду домой. А мне так хочется. Стою я, да, обычный пацан. Пою, что вот реально, как бы, да, людей тронуло. Такая ты, бывай раз на все життя. В него поверили очень многие. Я думаю, сейчас те, кто в него не верил, болезни наикают. Он к тому, чтобы быть на этой сцене, шел 10 лет. Его душа очень чистая. Весь зал хлопает и встает. У него промінюється радість того, що нарешті Романа Веремейчика, заслуженного артиста міста Торез Донецької області, знає вся Україна. В каком-то вот сне все идет, в каком-то. Вот изо дня в день, в каком-то сне. Він знає, чому він тут. Він цього хотів, він сюди прийшов. Він доводить всім, що він не даремно йшов до нас. Це фаворит второго сезону. Можливо, це головна ставка Кондратюка. По суті, ця пісня абсолютно про нього, да? Все сам. І от не всі ж так чувствують. От так, от це. Хорошо, по-своєму. Ну покажи мені по-своєму. Бомба, взрыв. Тільки внутрі от це потрібна кнопочку, яка взриває це устройство. Но мне трудно даться. Добре. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Добре. Хорошо. По состоянию на сегодня хорошо. Состояние на субботу увиду. Это те глаза, в которые хочется смотреть. Это тот человек, которому очень хочется верить. Потому что ты просто не можешь допустить мысли, что он говорит тебе сейчас неправду. Я не могу объяснить эти моменты, когда тебе хочется плакать. То есть что-то такое, вот, которое тебя берет просто за душу.
Роман Веремичи. When I was young, I never needed anyone. Making love was just for fun. Those days are gone. Even alone, I think of all the friends I've known. When I dial the telephone, nobody's home. So distant and obscure, remain the all by myself. Do what I be all by myself anymore. All by на сцені шоу «Х-фактор». Ромо, я не можу і не хочу позбуватися враження, ніби щойно ми стали свідками чесної, відчайдушної розповіді про щось особисте, глибоке і невдаване. І це гідне оплесків. Дякую тобі за це. Серега, що скажеш ти? Рома, ти знаєш, это было очень похоже на Селин Дион. И я не имею в виду голос. Рома, скажи, что чувствует парень, ради которого украинские школьницы тратят на смски деньги, которые родители выдают им на обеды? Иными словами, что чувствует главный виновник волны гастрита в украинских школах? Он смущается. Дякую. Сергей. Мы готовы выслушать вашу думку. Меня удивило, что Серега был так мало речив. Собственно, я, наверное, тоже буду не очень велеречив, потому что мой любимец как-то меня не то чтобы разочаровал сейчас, но я что-то ничего не понял. Две трети песни мы не видели артиста за белой декорацией. Потом декорации ушли. Наверное, на экране это все было очень ярко и красиво. Это оценят, конечно, телезрители, но не мы.
спел, ну и спел. Как-то не было там каких-то больших взлетов, каких-то особых красот в голосе. Вы знаете, мне эта вещь особенно дорога, знаете, чем? И не только мне, но и, я думаю, многим людям, настоящим меломанам. Дело в том, что эта знаменитая композиция целиком составлена из тем и цитат из гениального второго концерта для фортепиано с оркестром Сергея Васильевича Рахманинова. И даже был судебный процесс в 70-х годах с автором песни, который просто вот составил свое произведение из этих гениальных цитат. Это все слышно, потому что этот концерт знаменитейший, его знают все абсолютно меломаны, все музыканты, настоящие профессионалы. Хорошо, как-то достойно, красиво. Я вот когда скинули занавес, увидел такой вот очень чувственный рот Ромчика. Его гортань, вот это вот было эффектно. Ну, а так спел и спел, в общем, ничего особенного. Дякуємо. Ви бачили, я намагаюсь бути лояльною. Я десь такого і чекала, Ігорю. А я вже думав, що це закінчилося. Ми ж підписали мирову. Ром, ну, в мене є одне зауваження, те, про яке я казав. Початок все-таки треба було робити впевненіше все-таки. От розповідь починається з самого першого рядочка. А так, я згоден з сусідом, це було достойно, це було непогано вокально. Я думаю, ти впорався. І все добре. Спасибо. Дякую. А я відчуваю брак йолки сьогодні. Які б баталії не розгорталися за суддівським столом, все це лише слова, хай і навіть надзвичайно емоційні. І слова ані зашкодити, ані допомогти Роману не зможуть. А без допомоги вашої Роману загрожує виліт з «Екс-фактору» вже сьогодні ввечері. Тож, якщо ви не хочете уявити наше шоу без цього хлопця, якщо ви хочете почути ще хоча б одну пісню у його виконанні, будьте уважні. Вимагається від вас небагато. Достатньо буде зателефонувати за номером 0900 102 008 та надіслати смс з кодом 08 на номер 7766. І тільки якщо ваших голосів буде доста, вам не доведеться прощатися з Романом. Ромо, звісно, я бажаю тобі удачі, а ще хочу побажати тобі зберегти цю внутрішню наповненість і цю відвертість. Дякую тобі. Це був Роман Веремейчук. Серега, те, що я чула сьогодні про виступ твого останнього підопічного, настільки інтригує, що без довгих вступів і прелюдій спитаю, що ви там замислили? Будем удивлять, а как может быть иначе? Сейчас на эту сцену выйдет человек, который, делая подъем переворотом, приговаривает: хочешь жить, умей вертеться. Встречайте, говорит этого шоу Виктор Романченко. Це твоє бачення цієї пісні, воно тронуло. Молодець. Дякую. Скучили так за тобою, такі раді за тебе. Ото тільки по телевізору його і бачили. Звісно, це мечта його співати. Він мечтав все время. Все, ты же на физкультуру будешь ходить? Да, я обожаю, это мой любимый урок. Я думаю, каждая мечтала о таком учителе физкультуры. До того, как я первый раз выступал, ну, я не был никем, ну, практически никем. Подаватель физического воспитания был, и все. Учитель физкультуры, вам надо на сцену идти. Жизнь моя сейчас повернулась как бы немножко в другую сторону. И когда мне звонит мой начальник, поздравляет с успешным выступлением, и говорит: ну, я так понял, а после этого выступления ты уже педагогом не будешь. Вот сейчас у нас кумир среди студентов, он звезда, понимаете?
у него есть все задатки для того, чтобы сделать блестящую карьеру после «Экс-фактора». Романченко! Да. Здрасте. Как в кабинет директора заходишь. Он удивит многих в этом эфире. Да, потому что такого вокала от Романченко вы еще не слышали. Я как послушал, думаю, блин, еще и слово такая пачка-то. Думаю, елки-палки, класс. Вот это попал. Интересно, как он с этим справляться будет, потому что до этого были песни... Посмотрим, каков Виктор в роли романтика. Здесь это вот эти вот блюзовые штучки, я просто никогда и не пел. Не учился он года в Лиера там, да, или в Мисинке. Он сейчас за невероятно короткий промежуток времени должен впитать в себя этот опыт весь. Не старайся просто. Просто не стараться? Расслабиться? Просто расслабиться и не стараться петь. Ну хорошо, попробуй. А то стукну сейчас. Да, так под запели дать. Если я спою и выйду со сцены, и пойму, что ну, вот я реально сделал все то, что я хотел, я просто буду ну, счастливым человеком. Виктор Романченко. Take your hand and lead you to the dance floor. And the music dies, something in your eyes calls to mind and still a scream, and all it said goodbye. I'm never gonna dance again. I'm guilty if you can't got no rhythm. So it's easy to forget. I love you, I'm not a fool. I should have known better than to cheat the fame and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Oh, oh. Time can never. The careless whisper of a good friend to the heart and mind. Ignorant is kind. There's no comfort in the truth. Pain is all you'll find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to forget, I love you, not the fool. Cheat the fame and waste a chance and I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. And waste and shit that I've been given. So I'm never.
на сцені шоу «Х-фактор». Як хочеться, щоб ця музика лунала ще і ще. А Віктор співав і співав, і не зупинявся. Дякую. Який романтичний. Як йому все це до лиця? Вікторе, дякую. Що ж ти приховував? Що ти такий романтик? Дякую. Бачиш, українські жінки, і не лише жінки, поділяють мої емоції. А от що скажуть наші черстві і непідступні судді? Сергію, жінки вас не зрозуміють, якщо ви знайдете за що посварити. Зараз Віктор. Да вот сижу і не можу налюбоваться. Как все ладно в этом человеке, как все гармонично, как одет, как выглядит. Красавец невероятный, подтянутый. Как идет этот роскошный костюм. Рубашка спасибо. Вот этого цвета необыкновенно. Витя просто красавец, фирменный артист. Просто вот как будто приехал Джордж Майкл. Кстати, он всегда одевается в дорогие костюмы, в дорогие такие вещи, очень стильные, фирменные. И ты как вот фирменный певец вышел. Спасибо. Как? Ну, прямо как Джордж Майкл. Пел великолепно и ничего особенно не делал. Просто шагал по этой дорожке, шагал и просто пел очень легко, как нечего делать. И ничего было не надо больше. Никаких ни декораций, ни эффектов. Вообще ничего. Никакого напряжения. И красивые руки работали. И взгляд вдохновенный был. Ну что, блеск, блеск. Спасибо. Здорово. Дякую, дякую. Игорю, а ты каких позитивных висновків дійшов? А яка гортань? Віть, ну насправді ти тепер зрозумів, як складно ходити і співати, коли ритм пісні і ритм того не співпадає. Я розумію, що тобі в тренажерному залі, мабуть, вдавалося бігати на таких доріжках. Насправді я не згоден з сусідовим. Ну тобто я згоден, що все вийшло, але я бачив, як тобі важко співати оці нікому не потрібні там на півтона, якісь такі нюанси тихенькі, коли можна як вальнути, як ти це вмієш. Там були всі нюанси, там все це було. Але, було все. Але, о, бачиш, я тут з ним згоден в кінці цього ефіру, все вийшло. Реально, дякую. Нема до чого придертись. Дякую, Ігорю. Серега, Віктор сьогодні мені дуже припав до серця. Дякую і тобі за таку приємну несподіванку, і Віктору. Що скажеш? Віктор, я шокірований. Соседов наговорил тебе столько комплиментов, что я невольно вспомнил о том, что несмотря на то, что елки сегодня нету с нами, согласно контракту между нашими категориями должно быть препятствие. Я задаюсь вопросом, как ты на зарплату простого учителя физкультуры умудряешься выглядеть как рок-звезда? «25+», мы умеем танцевать вокруг барсетки. Дякую. Спасибо. Ну, правда ж, вас теж не залишає байдужим цей голос. Правда ж, ви не хочете, аби він зник з «Х-фактору». А якщо так, то не марнуйте свого часу і готуйтеся висловлювати свої наміри. Не словом, а ділом. Вже зовсім скоро відкриються лінії для голосування. І якщо ваші симпатії на боці цього обдарованого чоловіка, без сумнівів і зайвих сподівань, голосуйте за телефоном 0900-102-005 та відправляйте смс з кодом 05 за номером 7766. Без цього, як це не було прикро, але нам доведеться попрощатися з Віктором. Вікторе, я й досі під враженням, скільки чуттєвості у тобі ховається. Це справді той випадок, коли сюрприз стає ще приємнішим завдяки своїй несподіванці. Удачі тобі сьогодні. Це був Віктор Романченко. Як дається учасникам кожен наступний раунд?
з ким вони товаришують, про що потім мріють. Про все це ви можете запитати у самих учасників особисто. Скористайтеся шансом від спонсора шоу «X-Factor» торгової марки «Ліптон» потрапити на прямий ефір або випити чаю з улюбленим учасником «X-Factor». Дізнавайтеся деталі на сайті xfactor.stb.ua. А тепер прийшла та мить, коли уся влада переходить до ваших рук. Отже, увага! З цього моменту лінії для голосування відкриті. І з кожним тижнем визначатися вам дедалі важче, адже залишаються найкращі. Тож зараз ми, як і завжди, дамо вам змогу згадати кожен виступ, нагадаємо кожен номер для голосування, а ви не втрачайте пильності, зважуйте все і робіть свій вибір. Cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely? Is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. So let me stop and say, I love you. Тільки семеро. І ще один сьогодні буде змушений піти із цієї сцени назавжди. Рівно годину ви маєте, аби зробити цей доленосний вибір. Як ви обиратимете? Що будете зважувати? Хто за вашим рішенням зійдеться у битві за останнє місце? Відповіді на всі ці питання чекають нас за годину. Після випуску програми «Неймовірні історії кохання» а ще на сцену «X-Factor» вийде жінка, чиї пісні підкорюють мільйони сердець по усьому світу. Її композиції вважають за честь виконувати Крістіна Егілера і Еве Авріл Лавін. Для вас співатиме Лорен Крісті.
таке пропускати точно не можна. Я і ще семеро відчайдушних чекатимемо на вас із нетерпінням. До зустрічі за годину на шоу «Де народжується легенда».